Ну, вона символізує пам'ять нас, дорослих, які не змогли зберегти життя дітей. Тому звертаємось для тих, до всіх тих, від кого залежить збереження життя, здоров'я дитини, щоб припинити це безглуздя, і щоб жодні ленточки не додавалось, і жодна квіточка на цій карті, де кількість квітів символізує кількість загиблих діточок, не збільшувалася. Після зйомки.